Група компанії «Вітагро» була заснована 13 років тому. Все починалося з маленького підприємства, яке розрослося до рівня найпотужнішого агрохолдингу Хмельниччини. Над досягненням таких результатів працював кожен робітник компанії. І вже традиційно у обласній філармонії збираються усі, аби відзначити досягнення року, що минає. І сьогодні група компанії «Вітагро» має право сказати, що ми справжні українці. Ми не виводимо за межі нашої держави. Ми не псуємо, ми не ламаємо, ми не руйнуємо, а ми створюємо. І це створення завдяки вам. Я з величезною вдячністю сьогодні стою перед вами і вкотре буду говорити, якби не ви, цього всього би не було. Завітав на урочистості і голова Хмельницької обласної ради, аби привітати усіх працівників групи компанії «Вітагро» і розповісти про важливі досягнення перед областю. Нічого не дається легко, зазначає Михайло Загородній. Та аграріям вдається завдяки наполегливій роботі показувати хороші результати. Окрім виробництва продукції, вони дбають про добробут людей, які проживають у тих населених пунктах, де працює компанія. Тільки за 2017 рік на розвиток сільських територій було спрямовано більше ніж 15 мільйонів гривень. Я впевнений, що група компаній вибрала дуже правильний шлях. Ви маєте успішного лідера, який веде вас в правильному напрямку. Тобто ви розвиваєте різні сектори аграрного бізнесу, і вже не тільки аграрного бізнесу, і не тільки в переробці, а у всьому, за що ви беретесь, ви стаєте успішними, тому що ви інноваційні, ви впевнені в тому, що зроблений крок сьогодні – це найкраще, тому що завтра вже буде пізно. Нині у виробництві охоплені різні сектори аграрного бізнесу. Стабільно спостерігається ріст і розвиток компанії. У цьому допомагає інноваційний погляд керівництва та працівників. Щороку продовжується позитивна тенденція до збільшення обсягів виробництва та реалізації якісної продукції. Ми навчилися планувати. І ми бачимо вперед не тільки на 2018 рік, а 2020-2021 роки, тому що ми розвиваємося, ростемо і перед собою ставимо такі плани. А плани ми ставимо завдяки тому, що ми маємо такий колектив. І я саме пишаюся, і низький уклін вам за всю ту працю, за все те, що ви зробили для групи компанії «Вітагро», для розвитку в цілому. Тому що саме ви є отим зерном, отим сильним, те, що створює і робить нашу групу компанії «Вітагро» великою, багатою і розвинутою компанією. Дарувала новорічний настрій для працівників компанії запрошена зірка Ірина Федишин. Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо. В кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Оксана Медведєва, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».